Є в нас наступний розділ, який називається «Кримські чебуреки», і в нас присутня автор, котра написала новелу, яка теж називається «Кримські чебуреки» – Катерина Тихонова. От, і я би теж хотіла задати це ж запитання, чому саме такий підхід до твору і чому ви вирішили писати про Крим? Ну, я вас найперше хочу щиро привітати у великій книгарні Львова на форумі, на якому ми зараз всі з вами є його учасниками, і автори, і читачі. Як народилася новела? Річ в тім, що декілька років поспіль їздила у Крим на екологічну конференцію. Ця подія відбувалася у місті Щолкине. І тому і подія в новелі теж відбувається в Щолкине. Кожного ранку і кожного дня я бачила, як жінка, татарка, смажила великі кримські чебуреки. Тому і, відповідно, назва твору «Кримські чебуреки», які чомусь так запам'яталися, в'їлися в пам'ять. Ну, слава Богу, син у неї був здоровий, все нормально, але мій твір – це один день із життя хлопчика, який в цей день святкує десятиріччя своє. Але хлопчик хворий, в нього хворе серце і його очі не бачать. Він дуже мріє побачити світ і дуже мріє побачити своїх батьків. І мріє, щоб його батько повернувся додому. Він не знає про те, що його батько давно помер, і мати йому про це не розповідає. Вона навіть на день народження хлопчикові подарувала подарунок – блакитну сорочку, і сказала, що це передав тобі батько. І в цей день така трапляється ще одна подія. Вони з чоловіком познайомилися 10 років, 11 років тому, якби. І цей чоловік, він просто приїхав відпочивати, відпочивав в пансіонаті «Кримське Приазов'я». І він приїхав зі своїм другом. І саме запропонував руку і серце цій жінці. Але вона була закохана в його друга. І коли хлопчику виповнюється 10 років, приїжджає друг цього чоловіка на свято і розуміє, що це жінка його мрії, і він готовий стати батьком цій дитині. Зараз прочитаю уривок твору, в якому якраз йдеться про те, що мрії повинні збуватися. Дільдар присів біля дитини, це цей чоловік, який приїхав і назвався батьком. Пригорнув малого до грудей, довго цілуючи його русяве волосся, а потім мов: «Давай помріємо разом. Відтепер я буду твоїми очима. Ми будемо гуляти по берегу і дивитися на море, вдихати його неповторний аромат. А коли тобі виповниться 16, обіцяю, що ми з тобою сядемо у наш старенький пікап і помандруємо Україною. Ти побачиш, ти зрозумієш, сину, яка вона дивовижна. Від Криму до Києва, від Львова до Донецька. Ти побачиш Святу Софію, високий замок, посмакуєш львівською кавою і побуваєш в українському Діснейленді у Харкові. Скуштуєш не лише кримського винограду, а й закарпатського. Відчуєш красу Карпат, коли ми на підйомнику здіймемося на гору Захар-Беркут. Побуваєш на східній чайній церемонії у Золочівському замку, одному із пам'яток архітектури, що входить до золотої підкови Львівщини. Проїдеш найдовшою вулицею України у Кривому Розі і зачаруєшся красою Вінничини. А потім, коли ми будемо повертатися додому, зупинятимемося у кожному місті Криму – у Ялті і Алушті, Сімферополі і Севастополі. Поїдемо у Керч і Феодосію. А потім неодмінно послухаємо шепіт Джурджура. Я буду твоїми очима, Джазібе, обіцяю тобі, віриш мені? Так, батько, як тобі не вірить? Хлопець схопився за серце, його тіло забилося у конвульсіях, рукави сорочки кольору моря почали тертися до підлоги, наче хвилі до берега. Мати побігла за ліками на кухню. «Ліки, Джазіба, ковтай ліки!» Хлопець не реагував. На його обличчі застигла посмішка від зустрічі із батьком. Обважніле тіло лежало непорушно на підлозі. Поруч новісінька рибальська вудка і суха квітка волошки. Було чути горілим. З кухні валив дим. На сковороді засмажилися до чорноти два кримських чебуреки. Але хочу сказати, що вірю, що Крим стане нашим. Попри війну, попри нерозуміння, буде мир. І тільки любов
здатна повернути нам Крим. Давайте будемо любити нашу землю, будемо любити Крим, будемо любити одне одного. Дякую. Бережіть себе. Дякую вам за послухання.